7:45 в ефірі «Факти про головне» на цю мить. Доброго ранку. Втрати на фронті під час обстрілів у зоні Авдіївки. Загинув боєць механізованого батальйону. Ще троє воїнів поранено. Загалом протягом минулої доби ворог 17 разів порушив режим припинення вогню. Найчастіше бойовики обстрілювали позиції поблизу Водяного, Ужівки, біля Широкиного та Авдіївки. Гатили зі зброї, що заборонена Мінськими угодами, з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На кожен ворожий постріл українські вояки дали гідну відсіч. Одного противника знищили, ще одного поранено. У столиці зловили псевдомінера. Напередодні чоловік подзвонив у поліцію і повідомив про мінування приміщення на Хрещатику. Інформацію перевірили, загроз на місці не знайшли, а от псевдомінера зловили. Чоловіку 26 років, він з Одещини, був не під питкою. І тепер за погані жарти йому загрожує 6 років в'язниці. Євросоюз запроваджує санкції проти Туреччини за незаконну розвідку нафтогазових родовищ біля берегів Кіпру. Йдеться про зменшення фінансової допомоги від ЄС. Також Євросоюз заморозив переговори і скасував кілька запланованих раніше зустрічей на високому рівні. В Анкарі вже заявили, санкції не вплинуть на розробку шельфу біля Кіпру. Нагадаю, обмеження проти Туреччини підготували і Сполучені Штати за закупівлю російських систем ППО. Експерти наголошують, Анкара віддаляється від ЄС та НАТО, порушуючи угоди і правила. Допомогти встати на ноги у Львові влаштували благодійний аукціон, щоб зібрати гроші бійцю Сергію Загасайлу. 2014-го біля Слов'янська під час мінометного обстрілу він дістав важкі поранення. Відтоді пережив 15 операцій. Сергій мріє самостійно ходити, і це можливо, кажуть лікарі. Боєць постійно проходить реабілітацію, тричі на рік їздить до спеціального центру. На це йдуть чималі кошти, а родина вже вичерпала усі свої можливості. Щоб допомогти Сергієві, на доброчинному аукціоні продавали картини з бісеру і ляльки-мотанки. Їх власноруч робили волонтери, дружини та матері бійців. Благодійникам вдалося зібрати майже 55 тисяч гривень та 400 доларів. Не треба ламатися, то гибле діло – ламатися. Казали, що має встати. Ну, ми вже бачимо прогрес, вже трошки починає ходити, вже трохи стає на ноги. Ну, а далі все залежить від нього, від організму. Рідкісне явище – водяний смерч. Зняли очевидці біля французького острова Корсика. Велетенська колонна води підійшла із моря впритул до розташованого там міста Бастія. На щастя, шкоди смерч не завдав і згодом відступив. Відомий американський мотобренд Harley Davidson заохочує потенційних покупців своєї першої моделі електробайків LiveWire небувалою пропозицією. Кожен, хто придбає електричний Harley, отримає безкоштовну зарядку акумулятора на майже 5 тисяч кілометрів пробігу. На повному заряді можна подолати понад 150 кілометрів, тож власник електробайку здобуде приблизно 30 безкоштовних заряджень. Окрім екологічності, електро-Harley може похизуватися прискоренням до сотні за 3,5 секунди та окремим сенсорним дисплеєм. Ціна LiveWire – 30 тисяч доларів. На цьому все. Більше фактів вже у випуску о 8:45. Побачимось. Ну а зараз спорт із Андрієм Ковальським. Не пропустіть. Доброго ранку. Донецький «Шахтар» розпочав останній етап підготовки до нового сезону. Вже 28 липня в Одесі гірники зіграють перший матч за Суперкубок України проти «Динамо Київ». Після двох зборів в Німеччині та Австрії Луїш Кашто продовжить заняття у Києві. Тут більше приділять уваги тактиці. Як зізналися самі футболісти, після насичених зборів почуваються вони добре. Нині в Києві прохолодна погода, що втім не заважає тренуватися, а навпаки, навіть комфортно для занять. До гри з «Динамо» за Суперкубок у «Шахтаря» ще заплановані кілька товариських поєдинків. Нагадаю, «Динамо Київ» розпочне домашній етап підготовки завтра.
Тим часом уже кипить сезон у команд, які розпочинають єврокубковий сезон з першого відбірного раунду Ліги чемпіонів УЄФА. Сьогодні визначаться перші щасливчики, які продовжать боротьбу далі. Примарні шанси пройти далі у Тираспольського Шеріфа, а три сухі м'ячі від грузинського Сабуртало ускладнюють їм завдання на сьогоднішній матч у Тбілісі. Також чудово почувається перед другим матчем з фінським Хіком клуб Торокзван із Фарер. Нічого не зрозуміло у матчах мальтійської Валети з люксембурзьким Дюделанжем та косовським Фереро Нікелі із британським Зеню Стейс. Майже напевно далі пройде клуб Шкендія. Македонці у першій грі здолали естонський Німекальо 1-0. Сьогодні фаворити дуелі в Скоп'ї. 81% вірогідності на Шкендію проти всього 6 в естонців. Нічия, яка на руку македонцям, теж мало вірогідна 13%. Спонсор показу – Парімач. Грають вони, перемагаєш ти. Юніорський кубок найпрестижнішого тенісного турніру на трав'яному покритті Вімблдону повернувся в Україну. Дар'я Снігур повторила успіх Олени Бондаренко. Вона виграла Вімблдон серед дівчат віком до 18 років. Киянка стала лише четвертою в історії України, кому вдалося здобути юніорський трофей серії Grand Slam. Раніше це вдавалося Світоліні, Бондаренко та Марті Костюк. На шляху до вирішального матчу Вімблдону 17-річна Снігур розгромила першу ракетку турніру Емо Наварро зі США, а у фіналі за два сети переграла ще одну американку Алексу Ноель. Цим тріумфом Дар'я завершила свої виступи серед юніорів і розпочала дорослу тенісну кар'єру. Ну, как всегда, эмоции сумасшедшие. Так спокойно это говоришь просто. Ну, я уже отошла. Как будто обычный турнир выиграла. Просто так, ну, очень много шума, конечно, да, но сейчас уже нормально все. Но это была мечта моего детства, я очень работала ради этого титула и вообще кайф сумасшедший. На друге місце в чемпіонаті Естонії та Латвії з авторалі піднялася українська команда Валерія Горбаня. Напередодні фінішував черговий етап, який пішов у залік одразу двох чемпіонатів. Гонка ралі Естонії цьогоріч відбувалася в статусі WRC Promo, тобто вже наступного року її можуть внести до світового календаря WRC. Загалом 105 екіпажів вийшли на старт і вже в перший день українці в чемпіонаті Латвії фінішували другими. А от в заліку естонського чемпіонату в другий день Горбань фінішував поза п'єдесталом четвертим. Переможця святкував син легендарного автопілота Петра Сольберга Олівер. Він і очолює обидва заліки. Українці тримаються другими. Один з найкращих футболістів світу Неймар повернувся після травми, щоб зіграти у фіналі світової серії Неймар Junior 5. Це турнір, який вигадав сам Неймар. Команди грають у форматі 5-5 без воротарів і всього за 10 хвилин мають визначити найкращих. Понад 100 тисяч учасників по всьому світу взяли участь у відборі і лише 40 команд-переможців приїхали на гранд-фінал у Бразилію. Україну представляла житомирська команда InBev. Наші хлопці спинилися в 1/16 фіналу, де програли іспанцям. А чемпіонами стали представники Угорщини. У фіналі вони пройшли ту таки Іспанію і здобули право зіграти дружній матч проти Неймара та його друзів. Найкращі жарти від акторів Дизель Ранку не пропустіть далі в програмі «Ранок у великому місті».